Доброго дня. Ми розпочинаємо процедуру проведення жеребкування та відбору кандидатур від громадських організацій у сфері культури для включення до складу конкурсної комісії з проведення конкурсного добору на посаду керівника державного підприємства «Національний цирк України». Інформую вас, що наказом Міністерства культури від 15.04.2019 року номер 331/0/17-19 створено комісію з жеребкування у складах. Павло Білаш, начальник управління сценічно-візуального мистецтва, як голова комісії. Нерутенко Марія, головний спеціаліст відділу роботи з керівниками підвідомчих підприємств, установ, закладів та з питань нагород. Светюха Олександр, головний спеціаліст з питань запобігання та виявлення корупції, взаємодії з правоохоронними органами. І Бендиківська Юлія, головний спеціаліст відділу роботи з керівниками підвідомчих підприємств, установ, закладів та з питань нагород управління персоналу, секретар комісії без права голосу. Так, дайте мені, будь ласка, проєкт порядку денного, який ми маємо задовольнити. Мені, так? Ага, побачу. Шановні члени комісії, я вам запропоную проєкт порядку денного, потім ми за нього проголосуємо. Пропонується наступний порядок денний нашого засідання нашої комісії. Перше, затвердження власне порядку денного. Друге, прийняття рішення про допущення кандидатур від громадських організацій до участі у жеребкуванні. Третє, проведення жеребкування між кандидатурами, поданими громадськими організаціями з метою визначення трьох кандидатур до складу конкурсної комісії від громадських організацій. Четверте, оголошення даних про кандидатів від громадських організацій, які включається до складу конкурсної комісії. Ну і п'ята позиція різна, якщо таке буде. Скажіть, чи є якісь пропозиції, зауваження, застереження до запропонованого порядку денного? Немає. Тоді прошу голосувати, хто за те, щоб затвердити такі порядки денного. Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Тому, власне, значить, перше питання у нас вичерпано. Ми затвердили порядок денний. Переходимо до порядку другого питання порядку денного, значить, і надаємо слово секретарю комісії. Будь ласка. Я хочу зазначити, що жеребкування проводиться відповідно до закону України про культуру та положення про формування складу та організацію роботи конкурсної комісії з проведення конкурсного добору на посаду керівника державного закладу культури, що належить до сфери управління Міністерства культури України, затвердженого наказом Міністерства культури України від 31 травня 2016 року номер 380 та зареєстрованого в Міністерстві юстиції України 3 червня 2016 року за номером 809/28939. Відповідно до частини 3 і 6 статті 21.3 закону та положення про формування складу до організації роботи конкурсної комісії, кандидатури до складу конкурсної комісії подають громадські організації у сфері культури відповідно функціонального спрямування. Правові та організаційні засади реалізації прав на свободу об'єднання гарантованого Конституцією України та міжнародними договорами України, згода на обов'язковість яких надана Верховною Радою України. Порядок утворення, реєстрації, діяльності та припинення громадських об'єднань визначено Законом України про громадські об'єднання, згідно із яким громадська організація – це громадські об'єднання, засновниками та членами, учасниками якого є фізичні особи. Хочу повідомити, що загальна кількість організацій, поданих організацій для участі у жеребкуванні, у нас 42 організації, з них 40 організацій є громадськими організаціями. Є одна благодійна організація, це благодійна організація «Благодійний фонд Дніпровський» та одна творча спілка «Національна спілка театральних діячів України». Хочу зазначити, що благодійна організація та творча спілка, вони мають іншу організаційну правову форму. Зокрема, благодійні організації керуються Законом України про благодійництво та благодійні організації, відповідно до якого благодійна організація – це юридична особа приватного права, установчі документи якої визначають благодійну діяльність в одній чи кількох сферах, визначені цим законом, як основну мету її діяльності.
та одна творча спілка керується законом України про професійних творчих працівників та творчі спілки, відповідно до якого творча спілка добровільне об'єднання професійних творчих працівників відповідного фахового напрямку в галузі культури та мистецтва, яке має фіксоване членство і діє на підставі статуту. Хочу також зазначити, що загальна кількість жеребків 124. Я хочу, ну, щоб, власне, конкурсна комісія прийняла цю організацію і прийняла відповідні рішення. Все то іншими словами, ми говоримо про те, що благодійна організація, творча спілка, власне, не підпадає під дію закону про громадські об'єднання. Відповідно до нашого закону про культури, брати участь, подавати кандидатів до участі в жеребкуванні мають право тільки громадські організації. Відповідно, значить, я ставлю на голосування, але перед цим пані Юлія озвучить прізвища, імена і, значить, по батькові кандидатів, які подані благодійним фондом Дніпровський, так і Національною спілкою театральних діячів. Благодійна організація «Благодійний фонд Дніпровський» подала кандидатів наступних: Коваленко Олена Сергіївна, Мітюк Сергій Олександрович та Шамал Людмила Анатоліївна, та Національна спілка театральних діячів України Кожений Олексій Павлович, Ганоченко Олександр Павлович та Портніков Владлен Олександрович. Ну і відповідно, я думаю, шановні колеги, що якщо ми проголосуємо відразу за ці дві організації, за цих шістьох претендентів чи кандидатів, буде нормально. Відповідно, я пропоную ми ці шість кандидатів, вони не можуть бути допущені відповідно до закону до участі в жеребкуванні. Я ставлю це питання на голосування і прошу проголосувати, хто за те, щоб не допустити озвучених кандидатів до участі в жеребкуванні, прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. Тоді, значить, ми зробимо як? Ви зараз їх вилучите, так? Я покажу на камеру. Покажете на камеру, покажете присутнім, що саме цих шістьох кандидатів ми вилучили. Давайте я буду говорити, а ви називати прізвище, а ви будете показувати. Значить, перший Коваленко Олена Сергіївна. І присутня поки. Коваленко Олена Сергіївна, відкладайте її. Другий Мітюк Сергій Олександрович. Третє Шамал Людмила Анатоліївна, чи Шамал, вибачте, може наголос неправильний. Так, наступний Кужельний Олексій Павлович. Наступний Ганоченко Олександр Павлович. Наступний Портніков Владлен Олександрович. Так. Ой. Тепер ми попросимо нашого секретаря, очевидно, значить, озвучити всіх інших претендентів, а також і громадські організації, які їх подали. От, і потім ми поставимо на голосування щодо допуску їх до жеребкування, для участі в жеребкуванні. Ну, звичайно, потім ми все одно ще жеребки будемо проявляти. Так, громадська організація «Ансамбль Візінова», не знаю, чи правильно назву, Березанська Ірина Іванівна, Глазкова Олена Олександрівна, Лазебник Ірина Іванівна. Громадська організація «Культура України», Гайдук Оксана Михайлівна,
Зібіньова Дар'я Віталіївна та Карпенко Діана Віталіївна. Міжнародна громадська організація «Міжнародний альянс Мирослава». Горі Тетяна Юрівна, Шаруда Юрій Іванович, Шевченко Олександр Леонідович. Всеукраїнська громадська організація «Мистецькі ініціативи». Гринків Лариса Віталіївна, Кука Роман Михайлович, Стебельська Оксана Юрівна. Громадська організація «Товариський клуб» Татомир Тетяна Євгенівна, Лисишак Людмила Олегівна, Борик Юрій Олегович. Громадська організація «Розвиток заради майбутнього» Проскурня Сергій Владиславович, Андрійченко Марина Михайлівна, Рунова Наталія Сергіївна. Громадська організація «Вектор» Максимчук Володимир Олександрович, Романишин Лідія Васильівна, Лисак Оксана Тарасівна. Громадська організація «Молодь резерв 21» Лобко Оксана Анатоліївна, Кваша Ольга Григорівна, Єфімова Валентина Іванівна. Громадська організація «Підкова арт» Радейко Юрій Романович, Радейко Петро Романович, Сітарський Андрій Іванович. Громадська організація «Україна культура світ» Курчик Тарас Михайлович, Швед Михайло Богданович, Стасюк Степан Степанович. Всеукраїнська громадська організація «Церкова спілка Кобзова». Бикова Анна Віталіївна, Гончарук Андрій Михайлович, Дідик Денис Анатолійович. Громадська організація «Всеукраїнська асоціація цирків України». Кармазін чи Кармазин Олександр Олександрович, Шекера Олександр Васильович, Шульга Марина Володимирівна. Херсонська громадська міська організація «Культурний центр Україна-Литва», Бунчак Юлія Сергіївна, Дорожко Вероніка Юріївна, книга Олександр Андрійович. Громадська організація «Понтійська арена», Завгородня Олена Анатоліївна, Колесніченко Валентина Валентинівна, Сельчук Клариса Артемівна. Громадська організація «Дитячо-юнацький центр естрадного та циркового мистецтва «Старий цирк». Гаркова Юлія Олександрівна, Лико Дмитро Володимирович, Момот Світлана Анатоліївна. Громадська організація «Яскрава країна» Обласова Ольга Ігорівна, Олефір Дар'я Вікторівна, Фролова Вікторія Васильівна. Громадська організація «Асоціація резидентів культури». Я прошу. Савен Петриченко Євген Володимирович, Кононенко Ольга Іванівна і Савенко Микола Іванович. Рівненське обласне об'єднання Всеукраїнського товариства просвіти імені Тараса Шевченка, Петрів Володимир Юянович, Сьомик Галина Васильівна, Боровець Ірена Валерія. Міжнародна громадська організація «Жінка третього тисячоліття» Лідія Лісімова Лідія Григорівна, Гринків Роман Дмитрович, Гопанчук Ірина Григорівна. Громадська організація «Центр сприяння розвитку програм та проєктів ЮНЕСКО у Львівській області» Бартинка Оксана Володимирівна, Саган Ігор Ількович, Левицький Тарас Миколаївич. Всеукраїнська громадська організація «Союз Українок» Пастушенко Ольга Борисівна, Білик Зоряна Михайлівна, Бойчишин Лідія Михайлівна. Міжнародна громадська організація «Акімов Дмитро Ігорович», Новікова Людмила Григорівна. Не повну назву дали, я би сказав. Вибачте, так. Міжнародна громадська організація «Міжнародна академія рейтингових і технологій і соціології «Золота фортуна» Акімов Дмитро Ігорович, Новікова Людмила Григорівна та Шовкун Ольга Анатоліївна. Громадська організація «Вільне мистецтво» Корнійчук Людмила Васильівна, Гаїна Оксана Леонідівна, Мединська Марина Васильівна. Громадська організація «Креативний театр» Семенова Оксана Олександрівна, Матвіїва Лідія Борисівна, Неволов Олексій Васильович. Громадська організація «Арт-спільнота» Олександров Чикілевський Ярослав Борисович.
Гончарова Тетяна Вікторівна, Тюрдьо Наталія Сергіївна, громадська організація «Простір мистецтва», Тодоренко Наталія Валентинівна, Середа Віта Вікторівна, Степаненко Людмила Михайлівна, громадська організація «Україна мистецька», Шкарлат Валерія Юрійна, Федорова Наталія Вікторівна, Самойленко Олександр Васильович, громадська організація «Мистецький хаб», Федоров Ігор Андрійович, Федорова Віта Михайлівна, Слобідський Вадим Самірович, громадська організація «Класичний художній альтернативний театр», Сімчило Катерина Олексіївна, Кошель Віктор Олександрович, Рождественський Валерій Всеволодович, громадська організація «Ліга розвитку культури», Полипович Роман Омелянович, Лабо Вікторія Миколаївна, Лукиненко Лариса Петрівна. Громадські об'єднання, міжнародний форум організації національної дипломатії. Кулик Руслан Євгенович, Макашов Сергій Юрійович, Райко Маргарита Андріївна. Громадська організація «Мистецька вежа» Максимчук Юлія Романівна, Максимчук Олександр Володимирович, Ковальова Олена Валерійовна. Всеукраїнська громадська організація, Український союз промисловців і підприємців. Тараненко Ніна Іванівна, Черненко Маргарита Сергіївна, Євтушенко Віктор Дмитрович. Громадська організація «Мистецька співдружність». Пелешенко Сергій Миколайович, Макаренко Герман Георгійович, Шевченко Євген Ігорович. Громадська організація «Мистецька ініціатива». Герасимов Віктор Володимирович, Юрченко Микита Олена Володимирівна. Чигрин Валентина Степанівна, громадська організація «Львівське товариство у Києві», Вайдеріна Анастасія Артурівна, Бірюкова Катерина Вікторівна, Дерев'янчук Геннадій Юхимович, громадська організація «Суспільно-політичне об'єднання «Нова політика», Велімовський Анатолій Романович, Велімовська Тетяна Валерівна і Шевчук Наталія. Громадська організація «Центр світ очима дітей», Мірінкова Вікторія Валерійовна, Булах Анна Олексіївна, Мірінков Олексій Вікторович. Громадська організація «Центр культури та мистецтв Китаю», Гречана Алла Петрівна, Орловський Марк Зеселович, Бен Лю. Молодіжна громадська організація «Спортивно-здоровчий клуб «Гармонія». Михайліщина Марія Олександрівна. Це останнє. Озвучили. Тепер, пані Юлія, підкажіть нам, будь ласка, чи всі озвучені громадські організації відповідають вимогам стосовно тільки діяльності по розвитку? Так, вони всі мають статут на свої документи, передбачені діяльності у сфері культури. Так. Скажіть, шановні члени комісії, у вас якісь застереження, зауваження перед голосуванням? Немає. Тоді я пропоную всіх озвучених претендентів проголосувати за те, щоб допустити їх до участі в жеребкуванні. Хто за? Прошу, підняти. Рішення прийнято на голосування. Дякую. Так, тепер ми перевіримо ще жеребки. Ми їх спочатку, давайте я це зачитаю, бо у вас ви втомилися. Давайте я буду читати. Значить, ви перевіряєте, а потім ми ще і перерахуємо. Так? Значить, має бути 118. Єдине, що я хочу порадитись, в принципі, я зараз можу назву організації громадської не називати. Так, ми ж допускаємо осіб, а не громадські організації, вже рахувати. Тому, значить, я називаю тільки прізвище і ім'я по батькові, показую цей жеребок. Поїхали. Березанська Ірина Павлівна. Пробачте, ще раз. Вибачте. Громадська організація ансамбль Візінова Березанська Ірина Іванівна. Ще раз. Глазкова Олена Олександрівна. Лазебнік Ірина Іванівна. Гайдук
Оксана Михайлівна. Можна на час відкладати? А ми їх будемо ще перераховувати. Зібіньова Дар'я Віталіївна. Карпенко Діана Валерійовна. Уточняйте. Діана? Карпетка Діана Валерійовна. Так, Діана Валерійовна. Валерійовна, так? Діана Валерійовна, Карпетка. Глорі Тетяна Юріївна. Шарунда Юрій Іванович. Шевченко Олександр Леонідович. Гриньків Лариса Віталіївна. Кука Роман Михайлович. Стебельська Оксана Юріївна. Татомир Тетяна Євгенівна. Лесішак Людмила Олегівна. Борик Юрій Олегович. Проскурня Сергій Владиславович. Андрійченко Марина Михайлівна. Рунова Наталія Георгіївна. Максимчук Володимир Олександрович. Романишин Лілія Васильівна. Лисак Оксана Тарасівна. Лубко Оксана Анатоліївна. Кваша Ольга Григорівна. Єфімова Валентина Іванівна. Радейко Юрій Іванович. Вибачте, я сказав. Іванович. Радейко Юрій Романович. Радейко Петро Романович. Сітарський Андрій Іванович. Курчик Тарас Михайлович. Шверт Михайло Богданович. Стасюк Степан Степанович. Бикова Анна Віталіївна. Гончарук Андрій Михайлович. Дідик Денис Анатолійович. Кармазін Олександр Олександрович. Шакера Олександр Васильович. Шульга Марина Володимирівна. Бунчак Юлія Сергіївна. Дорожко Вероніка Юріївна. Книга Олександр Андрійович. Завгородня Олена Анатоліївна.
Колесніченко Валентина Валентинівна. Сайчук Клариса Артемівна. Артеміївна. Агаркова Юлія Олександрівна. Лихо Дмитро Володимирович. Момот Світлана Анатоліївна. Обласова Ольга Ігорівна. Олефір Дар'я Вікторівна. Фролова Вікторія Васильівна. Петриченко Євген Володимирович. Кононенка Ольга Іванівна. Савенко Микола Іванович. Петрів Володимир Юліанович. Сьомик Галина Васильівна. Боровець Ірена Валеріївна. Лісімова Лідія Григорівна. Гриньків Роман Дмитрович. Гопанчук Ірина Григорівна. Партика Оксана Володимирівна. Саган Ігор Ількович. Левицький Тарас Миколаївич. Пастушенко Ольга Борисівна. Білик Зоряна Михайлівна. Бойчишин Лідія Михайлівна. Акімов Дмитро Ігорович. Новікова Людмила Григорівна. Шовкун Ольга Анатоліївна. Корнійчук Людмила Васильівна. Гагіна Оксана Леонідівна. Мединська Марина Васильівна. Семенова Оксана Олександрівна. Матвієва Лілія Борисівна. Неволов Олексій Васильович. Олександров Чікілевський Ярослав Борисович. Гончарова Тетяна Вікторівна. Тюрдьо Наталія Сергіївна. Тодоренко Наталія Валентинівна. Середа Віта Вікторівна. Степаненко Людмила Михайлівна. Шкарлат Валерія Юріївна. Федорова Наталія Вікторівна. Самойленко Олександр Васильович. Федоров Ігор Андрійович.
Федорова Віта Михайлівна. Слободський Вадим Самійлович. Сімчило Катерина Олексіївна. Кошель Віктор Олександрович. Рождественський Валерій Всеволодович. Пилипович Роман Омелянович. Лабо Вікторія Миколаївна. Лук'яненко Лариса Петрівна. Кулик Руслан Євгенович. Макашов Сергій Юрійович. Райко Маргарита Андріївна. Максимчук Юлія Романівна. Максимчук Олександр Володимирович. Ковальова Олена Валеріївна. Тараненко Ніна Іванівна. Черненко Маргарита Сергіївна. Євтушенко Віктор Дмитрович. Пелешенко Сергій Миколайович. Макаренко Герман Георгійович. Шевченко Євген Ігорович. Герасимов Віктор Володимирович. Юрченко Микита Олена Володимирівна. Чигрин Валентина Степанівна. Байдеріна Анастасія Артурівна. Білюкова Карина Вікторівна. Дерев'янчук Геннадій Юхимович. Велімовський Анатолій Романович. Велімовська Тетяна Валеріївна. Шевчук Наталія Вікторівна. Мілінкова Вікторія Валеріївна. Булах Ганна Олексіївна. Мілінков Олексій Вікторович. Гречана Алла Петрівна. Орловський Марк Зиселевич. Пен Лю. Михайлішина Марія Олександрівна. Так, все співпало. Так, сьогодні. Прекрасно. Перерахуємо для повноти чистоти процедури. Так, я вас прошу, єдине, що давайте приберемо всі зайві папери зі столу. Так, я рахую поки що. Хтось за мною слідкує. Один, два. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16,
17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32. 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46. 47, 48, 49, 50. 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60. 61, 62, 63. 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81. 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118. Все співпало, так? Тепер, значить, я роздам вам всім, бо їх багато колеги, шановні члени комісії. Ми їх будемо складати в такий спосіб, щоб однаково все було. Один раз, два рази і три. Зрозуміло, так? І будемо їх кидати ось в такий пристрій для жеребкування. Будь ласка, всі подивилися, що там поруч. Складене я не підкидаю. Відчувається пожвавлення, тому що тут навіть є ілюзіоністи, вони одержали задоволення від цього останнього жесту. Все, поїхав. Thank you.
А воно все виснеться сюди. Не дякую. Може, треба якось інше порядку. Thank you.
Процедури жеребкування будемо діяти в такий спосіб. Я зараз закрию цей пристрій. А, відповідно до положення, голова комісії має доручити комусь з членів комісії витягати жеребки. Ми, очевидно, пані Марії це діло доручимо. Я зараз закрию цей пристрій, хорошенько його струшу пару разів. От. Потім відкрию коробку, пані Марія дістане один жеребок. Ми його розвернемо, озвучимо кандидата. От. Потім я закрию ще раз його струшу для чистоти процедури. Кожного разу будемо повторювати цю історію. Кожного разу розвертаємо, показуємо. Так? Після цього відкладаємо ці три жеребки в бік. Розвертаємо всі, що лежать, виймаємо їх з пристрою, перераховуємо для чистоти процедури, потім допускаємо, голосуємо щодо затвердження цього результатів жеребкування. Так? Все повідомо. А на що тут дірка? Ручка залізе, так буде ручка, що така процедура. А вона не буде дивитися. Так. Визвання на зайця. Так. Неволов Олексій Васильович, громадська організація «Креативний театр». Слава. Лариса Віталівна, Всеукраїнська громадська організація «Мистецькі ініціативи».
Дякую. Татомир Тетяна Євгенівна, Товариський клуб, громадська організація. Все, тепер все це дістаємо. Розвертаємо назад. Хорошо. Жеребків залишається на зберіганні у секретарі. А як довго вони мають зберігатися? Не пам'ятаєте? Значить, довічно. Значить, довічно. Якщо немає, не. Thank you.
57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100. 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115. Прекрасно. Дайте мені тоді можливість, якщо можна дійсно відповідати і сховати, що проголосуємо. Таким чином, шановні члени комісії, шляхом жеребкування до складу комісії, як воно там точно називається, давайте, щоб я не перерозповідав. До складу комісії від громадських організацій у сфері культури для включення до складу конкурсної комісії з проведення конкурсного добору на посаду керівника державного підприємства Національний цирк України визначено Гриньків Ларису Віталіївну, Ніголова Олексія Васильовича та Татомир Тетяну Євгеньовну. Я прошу проголосувати, щоб зафіксувати результати нашого жеребкування. Прошу, хто за. Рішення прийнято одноголосно. Власне, у нас всі питання денного вичерпані. Ні. А ще я хочу уточнити, ми коли їх оприлюднимо результати жеребкування людей. Завтра? Сьогодні, так? Да? Добре, сьогодні оприлюднимо. Значить, якщо є ще якісь застереження, тоді я завершую наше засідання і бажаю всім усіляких гараздів. Успіхів і до нових зустрічей. Юлія, виключіть, будь ласка, трансляцію.